Ранок усім. Мене звати Марина Шимкус, я директор департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні ми раді вас вітати на зустрічі, яка буде присвячена презентації веб-застосунку. Веб-застосунок, який розробила громадська організація Українська природоохоронна група спільно з Habitat Foundation в межах проєкту міжнародної допомоги. І це веб-застосунок, який допоможе вам отримати інформацію, додаткову інформацію стосовно біологічних видів, які підлягають охороні, або видів, які охороняються згідно конвенції чи згідно національного законодавства на території України. Я сподіваюся, що цей застосунок вам стане у нагоді. У нас сьогодні така зустріч не присвячена, скажімо, робочим питанням, як ми зазвичай з вами зустрічаємось по реєстру ОВД там, чи по іншим питанням. А сьогодні це така ознайомча демонстраційна зустріч для того, щоб вам, як бізнесу, як суб'єктам господарювання, показати ще один онлайн-інструмент, який стане вам у нагоді при розробці тої чи іншої документації, яка вимагається згідно законодавства України. Колеги представлять вам цей застосунок, розкажуть, як ним користуватися. А я в кінці підсумую також зазначу, де ви можете використовувати цю інформацію із застосунку і чим же він буде вам таким допомічним. Тому пропоную рухатись за таким алгоритмом. Наразі передам слово пану Олексію Василюку. Він з колегами продемонструє застосунок. Ви можете писати у чат питання, і після демонстрації ми зможемо з вами обговорити ті питання, які вас цікавлять, і надати відповіді на ваші питання. Тому, будь ласка, пан Олексій Василюк, вам слово, розпочинайте. Доброго дня, чи добре мене чутно? Чутно. Так, я вітаю всіх учасників. Відразу дякую пані Марині за можливість такої організації заходу, коли дійсно дуже багато людей зможуть одночасно подивитися. Ну, подивитись, мабуть, можна буде і в записі потім, а от задати питання в кінці розмови точно можна буде лише на презентації. От, я також бачу, що по списку учасників, що дуже різні учасники. Тут я бачу і представників бізнесу, і науковців, і представників національних парків. Дуже приємно, що до додатку є такий інтерес. Отож, я відразу скажу, що та робота, яку вдалося зробити, я, до речі, навіть зараз побачу, чи працює в мене демонстрація екрану. Так, наче працює. І ця робота, яку вдалося зробити, на неї пішло 1,5 роки роботи. Зробити це можна було завдяки NLBIF, це організація з Нідерландів, яка виступила донором в нашій історії. І дозволила, ну, власне, не просто придумати гарну ідею, а й здійснити, так би мовити, роботи з програмування, які дійсно не можна було зробити жодним чином на волонтерських засадах. Загалом, про що мова? Всім нам, ну, я так бачу, що тим, хто підключилися, 100% в різних випадках у житті потрібні достовірні відомості про поширення якихось видів рослин, тварин, грибів, про біорізноманіття. Таких відомостей є в світі дуже багато. От я зараз сижу в своїй бібліотеці, у мене дуже багато є книжок. А якщо ми підемо в якусь наукову бібліотеку, ми побачимо там на порядки більше наукових книжок, журналів, збірок. А ще є щоденники у самих науковців, і всюди там є дуже багато. Олексій, дуже щось погано вас чутно, переривами чутно. Можливо, якість інтернету, можливо, було краще чутно. Так, я перепрошую, але мені, до речі, добре чути. А може хтось інший з учасників сказати, як у вас зі звуком? Добре чутно. Поганий зв'язок. Добрий день, я чудово чую.
Ага, у всіх до Переривається такого голос етапу. немножко. Ага, у всіх по-різному. Ну, добре, ну будемо. Я буду старатися повільніше говорити, щоб було краще чутно тим, у кого зв'язок не дуже добрий. Отож, є велика проблема з тим, що даних насправді багато, але вони дуже розрізнені. І не будучи спеціалістом по конкретному виду рослин, тварин, грибів, ми можемо навіть не підозрювати, в якій книжці, у якого автора можуть бути ці відомості. А людей, які володіють такими відомостями або володіли в минулому, досить багато. І постало питання, так би мовити, агрегації даних, зробити якийсь, ну це не тільки в нашій країні така проблема, зробити якийсь ресурс, якийсь інструмент для того, щоб будь-хто міг знайти шлях до цих даних. Тобто мова про те, як знайти шлях до потрібних даних. В світі зараз є найбільший такий інструмент-агрегатор, називається GBIF. Ми його от зараз бачимо. Він існує як веб-сайт, який заснований був нашими, як тепер правильно сказати, північними партнерами України. І це ресурс, який збирає дані з інших баз і публікацій. От на даному етапі в ньому для всього світу є, як бачите, 2 мільярди 638 мільйонів 530 тисяч записів про зустрічі різних тварин. Ми навіть можемо з вами зробити зараз от скріншот цієї сторінки. Подивимося, скільки буде записів тут до кінця нашої розмови. І от скільки є на цей момент, але кожного дня постійно нові і нові дані по всьому світу завантажуються. Завантажуються спеціалістами, організаціями, автоматичними сервісами з різних країн. От якщо ми опустимося вниз GBIF-у, тут буде така от карта. Це карта точечок, для яких є якісь дані. Тобто кожен запис про зустріч тварини, рослини, гриба, водорості, який з'являється, він додається, і оці от 2,5 мільярда записів утворюють цілу, якби, карту світу. Видно, що найбільша активність в Сполучених Штатах і в Західній і Північній Європі, найменше десь там в Сибіру, в Центральній Африці. От, але тим не менше, можна цю карту було би наближати, і ми будемо бачити точніше, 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 аж поки це все не перетвориться на мережу дрібнесеньких точечок. Ми, в принципі, зараз говоримо про Україну, тому сайт знає, що я знаходжусь в Україні, і відразу пропонує мені перемкнутися на сторіночку України. Ось. До речі, ну так. Дивлячись її, це вже статистика по Україні. По Україні зараз завантажено або надано доступ до 2,5 мільйонів. Тобто, ну, в 1000 разів менше, 1 тисяча даних по світу – це дані про Україну. Це, знову ж таки, абсолютно різні відомості про те, які рослини, тварини, гриби зустрічалися кимось, документувалися, підтверджувалися на території України. Ці дані завантажені, як ми бачимо, 345 організацій публікували дані по Україні. От якщо ми опустимося нижче, то тут статистика по українських організаціях. У нас є 26 організацій з України, які публікуються, переважно Інституту Національної академії наук, це національні природні парки та інші наукові установи. Є деякі винятки. Наприклад, наша українська природоохоронна група також має статус паблішера тут, але ми пройшли непростий шлях пояснення адміністрації GBIF, що ми є організацією науковців, і тому ми теж можемо отримати таке право. Ось, але тобто 26 організацій з України, всього 345 з різних країн. І це і музеї інших держав, які мають фонди також з України, і, наприклад, організації, які автоматично відстежують міграції птахів. Наприклад, летить птах з GPS-маячком і кожні кілька хвилин відмічає своє розташування, його точечки, його шлях міграції, все його життя також намальовується на карті. Тобто дані дуже-дуже різні. І проблема в тому, що ну, ці дані дуже багато кому потрібні, але у кожного є свої задачі. От я зараз не буду, я знаю, що серед присутніх на нашій зустрічі зараз багато
саме науковців, але моє звернення не до них, моє звернення до бізнесу. От є представники бізнесу, наприклад, ті, хто або хочуть звіт з ОВД замовити, або займаються його розробкою. Ви не спеціалісти біологи. Вам треба знати, ну, власне, для дотримання законодавства треба знати, що де є рідкісні види, які чимось охороняються. І все, ви вже застопорилися на цьому етапі, тому що от ми, наприклад, давайте ми переключимося. Я не буду вам зараз ускладнювати це все, тому що моя задача показати, як зробити це простіше. А зараз я роблю, начебто, як це зробити складніше. От ми просуваємося куди-небудь, ну от на околиці Харкова, тут класний є національний природний парк Гальмірчанські ліси. Я швиденько його обведу, я просто знаю, де він знаходиться. Ось, обводимо національний природний парк Гальмірчанські ліси. Дивимося, а тут 17, майже 18 тисяч записів якихось рослин, тварин. Що це таке? Ну, от відкриємо перше ліпше. Я те знаю, що це, наприклад. Але для людини, яка не є біологом, що це латинською назвою? Ну, за вид написаний. Чи він охороняється, чи він не охороняється? Чи що це за відомості? Це дуже складно для того, хто не є біологом. А вам же ж треба тільки рідкісні види, в першу чергу рідкісні види. От і тому виникла ідея. От я повернуся все ж таки на нормальну картинку для України. З'явилася ідея розробити додаток, спеціальний веб-застосунок, який дозволить дуже швидко для будь-якої території України зрозуміти, які види тут для яких видів. На цій території опублікована відкрита інформація, і це стосується тільки рідкісних видів. Тобто всі, хто хочуть враховувати законодавство в своїй діяльності, законодавство про рідкісні, про охорону рослинного тваринного світу, можуть дуже швидко, ну, хотілося б, щоб вони могли дуже швидко отримати таку інформацію українською мовою, з охоронними статусами актуальними. Оце важливо для ОВД, для стратегічної екологічної оцінки, для будь-якої, для лісовпорядкування і будь-чого іншого, де хтось планує вплив на довкілля. І це цікаво і тим, хто розробляє цей вплив, тим, хто його планує, той, хто проти цього впливу, а може той, хто проти, не взагалі з'ясує, що впливу цього не буде, якого він боявся. І нарешті для того, хто перевіряє. І команда розробників, до якої в тому числі відношуся я, це Антон Біатов, він тут присутній, який зробив основну масу веб-розробки, Михайло Русін, Олексій Марущак та Олег Прилуцький. Ну і я. Ми всі біологи професійні, але тим не менше змогли зробити ось таку штуку. Отож, я перемикаюся на наш додаток. Ми його оновимо, запустимо. Значить, я в кінці поясню, як його зручно відкривати в кінці нашої презентації, тому що якщо ми зараз всі дружно зайдемо в нього, він може перестати працювати через перевантаження сервера. Тому я прошу вас дивитися саме трансляцію того, що я показую, а не пробувати це робити зараз самостійно. Ви потім це все зробите. Отож, дозволяє додати? Ось перед нами є карта України. Щоб вам отримати потрібну інформацію, ну я вам обіцяю, це можна зробити для будь-якої ділянки України за 1 хвилину. Але зараз я поясню повільно. Вам треба пройти послідовно всі закладочки додатку зліва направо, так як в українській мові. Зверху вниз, зліва направо. Отож, ми відкрили першу закладку, вона автоматично відкрилась. Ми маємо вибрати ділянку. У нас є декілька варіантів, як ми можемо вибрати ділянку. Саме, ну, наприклад, по адміністративному районуванню. От мені нехай там цікава, наприклад, Херсонська область. Зараз виділені всі. Я відключаю виділення всіх. Я принципово хочу дивитися Херсонську область. Підвантажилась Херсонська. Вибираємо район. Херсонський район. Але я знаю, що мене цікавить Олештівська громада. Я вибираю Олештівську громаду. Адміністративний поділ, той, що тут автоматично підключається той, який зараз є актуальним. Сучасні райони укрупнені, сучасні межі громад. Ось є громада. Я бачу, так, дійсно, це те, що мені треба. Я натискаю отримати дані з джерів.
Ось. Програма дуже швидко перелопатила ті 2,5 мільйона записів з України і показала, що є для цієї території. Тут насправді досить багато що може бути. До речі, навіть можна приблизно подивитися, що, але у нас зараз інша задача. Нам треба лише рідкісні види. Лише по них ми отримаємо статистику і точну інформацію. Переходимо на наступну закладку. Фільтрувати дані, ті, які ми відсортували. І тут у нас всі варіанти охоронних списків, червона книга, всі категорії червоної книги, червоний список Міжнародного союзу охорони природи, або Міжнародна червона книга, коли про неї кажуть. От, потім всі додатки всіх конвенцій і угод, підписаних, ратифікованих Україною. І нарешті обласні охоронні списки. Дивимося, нас, ми в Херсонську області дивимося, ми додаємо червоний список Херсонської області. Ми хочемо подивитися всі охоронювані види. До речі, тут можна все також вибрати, припустимо, вам треба лише тварини, рослини, або там лише якесь інше царство живої природи. Ну, в даному випадку я вибираю все. Отож, застосовуємо фільтри. Що ми бачимо? 752 записи в межах цієї ділянки, 752 записи стосуються видів, які ми обрали по класифікатору. Ми, до речі, могли ще поставити галочку інвазійні види. Це додаткова функція, це прямо протилежне. Тобто, ну, умовно кажучи, рідкісні види це щось хороше, інвазійні види це щось погане. Для ОВД, для СЕО це навряд чи буде важливо, а для, наприклад, професійних біологів подивитися, чи є на території рідкість інвазійні види, може бути теж потрібно. Так, на цій закладці все. До речі, якщо нам щось не сподобалося, ми можемо очистити фільтр і вибрати, наприклад, лише червону книгу. Ну, або лише червону книгу і лише міжнародні угоди. Ми знаємо, що міжнародний список IUCN він законодавчо не врегульований. Раз застосувати фільтри без списка. Ага, так, секундочку, мабуть, доведеться пройти шлях спочатку. Так, значить, отримати дані, фільтрувати дані. Ну, гаразд, наша задача зараз, ми переходимо, о, значить, у нас залишилося 692 записи. Так. А переходимо на попередній перегляд табличних даних. Тобто, в принципі, ви можете вже на цьому етапі просто собі, от бачите, завантажити XLS. Файл для Excel. Все, він у мене вже завантажився. Ось він. Ви можете його собі просто вже через секунду використовувати на комп'ютері. Разом побачите всі ті самі точечки з тими самими даними в себе в Excel. Можливо, ви користуєтеся GIS-технологіями, будь-якими GIS-програмами. Всі вони відкриють файл в форматі CSV. CSV, натискаю, зберегти, у вас уже зберігся файл в форматі CSV. От, до речі, повернувшись сюди, ви вже попередньо можете щось подивитися. От якщо ми натиснемо на точечку, ми вже бачимо, от, червонокнижний вид, темпуза піщана. А оце, наприклад, зараз подивимося, що. А це леженце, взагалі надзвичайно рідкісний вид. Відкриваємо, наприклад, прямо тут можна правим кліком відкрити, що це за дані. Ну, перепрошую, трошки притормажую, тому що ми ведемо пряму трансляцію зараз. І ми бачимо, що лежень це публікація Євгена Романа, працівника Національного парку Олешківські піски, опублікована в 2018 році, конкретно написано де, на якій сторінці. Зустріч з птахом відбулася в цій координаті в 2017 році, 27 червня. І точна координата, яку опублікував особисто автор. Якщо ми давайте перевіримо імпузу. Теж просто цікаво. Так, імпуза піщана. Так, це теж. Ага, а це інша. Інші автори також опублікували. І це знахідка 2014 року. В деяких випадках такі матеріали можуть бути, скажімо, відразу навіть з фотографіями із зазначенням, о котрій хвилині, секунді, якого дня. Ну, давайте ще одне спробуємо. Якщо не вийде, то так і буде. Кого Дніпровська, ну гаразд. Пробуємо.
Я просто хотів би відразу показати, ні, спершу. Ну, ладно, я потім покажу на прикладі іншому, де буде точно з фотографіями. Отож, ми з вами отримали табличні дані, якщо вони вам потрібні. Якщо вони, але з великою вірогідністю вам достатньо просто перейти на наступну закладку, яка називається «Генерація звітів», ще пару секунд, і програма показує ділянку, яку ми з вами обрали, показує валідне посилання. Тобто всі дані, які ми відсортували, оце їхнє коректне цитування. Ви вже можете в своїх публікаціях, звітах і інших матеріалах цитувати те, що ви відсортували, використовувавши ось цей, ось таке цитування. Тобто це є валідні дані. Значить, ви також можете оцей звіт, до речі, ну давайте я покажу його спочатку. Що тут написано? Всього 693 знахідки, з них 119 різних видів, червоної книги 41 вид, міжнародний список IUCN 12 видів, різні додатки Бернської конвенції і так, і навіть один вид кажанів, який включений до угоди про збереження європейських кажанів Євробац. Далі пішли ці всі списки видів по порядку, в тому числі українською мовою. На основному сайті GPIF ви не побачите українську мову і, звичайно, охоронні статуси. Також ви можете тут для себе знову ж таки зберегти в Word той самий звіт. Одна секунда, у вас ми його зараз, ми його в Word відкриємо. Те саме, коли згенеровано звіт, посилання на нього валідне, картиночка, про яку територію йде мова, і пішли оці всі списки. Ну тут без координат, координати були от в закладці, якби ви качали ось тут і XLS. Ну і остання закладка про застосунок. Тут ще раз можна буде коротко почитати, як це все працює, і навіть написати побажання для подальшого вдосконалення цього інструменту. Так, тепер я вам розказав, де все. Це був один з варіантів того, що ви можете зробити. Так, очищаємо. Значить, є ще два варіанти. Я вже бачив, там є коментарі, але я зараз не можу дивитися всі коментарі, тому що я сподіваюся, колеги зможуть там потім відповідати. На частину питань, які у мене вспливали на екрані, я можу відповісти вже зараз, бо це те, що я планую розповісти наступне. Крім вибрати по адміністративному районуванню, ну, припустимо, я вам просто показав, от мені була цікава Олешківська громада, окей. Можливо, перемістимося кудись в інше місце. Ну, наприклад, мені подобається Голосіївський національний парк в Києві. Я там давно не був, мені треба якісь відомості. Я приблизно знаю його межі, ну, уявімо, що я дуже добре знаю його межі. Додаток дозволяє намалювати свій контур, або прямокутний, от, або контур, от я його все ж таки зараз очищу, або якийсь більш складний. Ну, от я приблизно, уявімо, що я дуже довго точно клікав, і обвів точно весь Голосіївський національний парк. Так, ця ділянка, на жаль, в нього не входить. О, натискаю фініш, межа обведена, і знову ж таки отримати дані GBIF. О, ну для Голосіївського нацпарку, як ми бачимо, дуже багато. Це Київ, тут дуже багато ходить і науковців, і аматорів. І отримавши такі дані, я знову ж таки перехожу на сторінку фільтрування, знову застосовую всі фільтри, ну, неважливо, припустимо, я би міг вибрати не всі фільтри. І ось тут, от, я впевнений, ми попадемо, вибираючи який-небудь якогось, от, наприклад, Костогриз, він в додатках Бернської конвенції. Так, ні, не вгадав, де що ж таке, мені дуже хочеться показати вам з... Саме, щоб це було з фотографією. Так, давайте спробуємо дятел звичайний. Хоч раз би, щоб ми відразу попали на фото. О, дятел звичайний. Фото зроблено за допомогою інструмента iNaturalist. І тут дуже чітко зазначено. Ну, по-перше, його автор, кандидат біологічних наук Денис Давидов. Якщо вам, ну, наприклад, ви це вже бачите, цю інформацію, ви бачите дуже точно, в 22-му році, 16 вересня, в
20:33 вже в осінньому вечірньому світлі було сфоткано в припоганому світлі цього дятла. От і так деякі додатки, які дозволяють автоматично, ну тут ця вся інформація є, о котрій годині це все зроблено, точна координата, тобто програма, якою користувався Денис Давидов, автоматично встановила дуже точну координату. І дуже чітко записала навіть о котрій секунді це фото було зроблено. От це ще такий, от ну як одна з функцій. Але крім цього, повертаючись тепер знову, повертаємося на функцію карти. Ми можемо тут є ще третій варіант. От я знаю, там був коментар. Зараз ми прибираємо всі фільтри. Коли ви точно знаєте той контур, який вас цікавить, наприклад, ви розробник ОВД, у вас є чітко ваша ділянка і ніяка інакше, ви знаєте її межі, якщо ви оперуєте поняття межі, ви можете їх зберегти в форматі KML або KMZ. От я пробую відкрити і просто завантажити його сюди, ось у мене є якийсь багатокутник без назви, ми зараз побачимо, що це. О, це Ржищевська територіальна громада на Київщині. Ну, з околицями. Це ми щось тут з колегами планували, немає значення. Уявімо, що я розробник ОВД, і це межі моєї проєктної діяльності. Я за одну секунду завантажив їх сюди. Я так само можу відфільтрувати сюди всі дані за одну секунду. Але важлива річ, яку я поки що не сказав, і це дуже важливо, те, що дані можуть мати різну точність. Одне діло, коли ми користуємося там GPS-навігатором, додатками iNaturalist, eBird і іншими, які автоматично дуже-дуже точно встановлюють координату. А це одне діло. Інше діло, коли дані, наприклад, цифруються з наукових публікацій, коли в науковій публікації написано там 500 метрів на північ від села такого-то, або просто околиці села такого-то. Для того, щоб попасти, от уявімо там, я не знаю, для того, щоб знайти конкретний вид на місцевості, якщо це рослина, наприклад, цих даних може бути недостатньо. Для того, щоб зрозуміти їх поширення в межах світу, України, це дуже важливі, дуже точні дані. І навіть для того, щоб, якщо, наприклад, яка-небудь точечка в центрі цього контура має точність навіть 2 кілометри, вона точно попадає сюди. І тому нам доведеться це, ну, тим, хто це буде аналізувати обрані дані, треба буде дивитися, точність координат записана в їхніх атрибутах. Якщо вам ці дані, якщо вам це потрібно, звичайно, така можливість у вас є. Але оскільки точність координат може бути така, що точечка, яка вам потрібна, насправді стоїть трохи далі по вашого контура, або якщо це птах, який він літає, птах, який є поряд, він, його також треба аналізувати для території, яку ви досліджуєте, то ми передбачили можливість встановити буфер навколо цієї території. Поставимо, наприклад, буфер 5 кілометрів. Я просто поставив галочку, або 10, мені хочеться поставити 10, отримати дані, і програма вже відфільтрувала дані включно з тими, які попали в цей буфер. І я вже зможу більш об'єктивно дивитися на, ну, наприклад, от давайте спробуємо, зараз відфільтруємо і дивимося, ось є якась точка в акваторії Київського Канівського водосховища. Мартин Жовтоногий. Ну, гаразд, Мартин Жовтоногий, правда, літає над водосховищем. Зараз ми подивимося, фото зроблене за допомогою iNaturalist додатку. На буйку, там я знаю дійсно, що там є фарватер. От, але зараз ми подивимося, дивіться, програма автоматично поставила точність координат 488 метрів. Тобто насправді, якщо ми будемо аналізувати конкретно, якщо в вашому аналізі або дослідженні потрібна саме ця точка, ви перевірили на всяк випадок, а її точка є з точністю 488 метрів. Ну, в нашому випадку це буде десь отакий кружечок, тому тут з погоди вона не набудує ця точність. Але в якомусь іншому випадку, можливо, для вас би це мало значення. Ось. Тому, власне, ну, це, мабуть, основні речі, які ми хотіли розповісти про додаток. Що вам обов'язково про нього треба знати? По досвіду попередніх питань до нас.
Перш ніж я з колегами зможу перейти до відповіді на питання, Значить, перше, користування додатком безкоштовне. Він працює як веб-застосунок. Це не додаток до смартфона. Це у нього є адреса в інтернеті. Ми по завершенню презентації, ну знову ж таки, тому що якщо зараз всі зайдуть, можливо, воно почне значно повільно працювати, щоб ми могли продовжувати показ. Його можна дивитися як веб-сайт. Ну, до речі, смартфона теж можна дивитися веб-сайт, але не як, власне, не як додаток до смартфона, а як сторінку в інтернеті. Значить, далі тут є лише ті дані, які стосуються охоронюваних видів. З числа тих даних, які опубліковані на глобальному ресурсі GBIF. Тобто GBIF це не є всі дані світу. Кожного дня, от, до речі, ми зараз зайдемо з вами. Я без поняття, як воно себе проявить. Так, зараз ми заходимо на GBIF. Так, і треба, я хотів порівняти за от час, я півгодини говорив. Так, ну, майже нічого не змінилося. Ну, добре. От, але менше з тим, дані, що щодня може додатися багато тисяч нових даних, в тому числі для території України. От, наприклад, ми з колегами, тут є присутній Олексій Марущак, який займається допомогою науковцям в публікуванні даних на GBIF. Лише за цей рік, ось що зараз ми 13 лютого говоримо, лише за цей рік, якщо не помиляюсь, вже 12 тисяч записів було для України завантажено, і це переважно рідкісні види. І очікується, що до кінця цього року, ну, принаймні з нашими силами, буде опубліковано щонайменше 300-400 тисяч нових записів. Ми приблизно уявляємо, звідки ці дані будуть братися. Я перепрошую, що я кажу, ми плануємо досягнути показників. Це десь, ну, щонайменше 130-140 тисяч нових записів лише з нашого боку буде залито. Але весь світ дані додає щодня, тому, звичайно, якщо ви зараз завтра подивитеся ту саму ділянку, можливо, там вже буде щось нове. І останнє питання з тих, які я чув раніше, і це дуже важливо, те, що, ну, скажімо, про валідність даних. Цей інструмент, він не є місцем публікування даних. Це інструмент перегляду вже опублікованих даних. В жодному разі не можна ставити питання, чи валідні дані в цьому інструменті, тому що ви інакше поставите питання, чи валідні дані в наукових публікаціях. От, це було би, мабуть, несерйозно. От, і тому цей інструмент, він дозволяє вам легко побачити, де дані про бірізноманіття вже опубліковані в відкритому доступі. Звичайно, даних насправді набагато більше. Але якщо, наприклад, ви розробник ОВД, і ви розумієте, що от на якійсь ділянці, там, припустимо, от я наближу, тут якась от маленька тут діляночка біля села Ромашки. От я, до речі, навіть знаю, що це заточка, тут байбак буде зараз. От там вздовж дороги є поселення байбака, яке розорали, і він залишився на узбіччі дороги і харчується на полі. Є така біда з цим байбаком. От, якщо буде хтось аналізувати цю ділянку, то треба розуміти, що тут, окрім цього байбака, може бути багато чого іншого, просто інші дані не опубліковані. Але якщо вже ви маєте такий інструмент, то він вам буде підказкою, які дані треба перевірити. Наприклад, якщо тут є дані про рідкісних птахів, буде глупо, якщо ви в вашому дослідженні ОВД не дослідите птахів, бо відомо, що для цього місця є птахи. Рідкісні відомі. Якщо тут є дані про рідкісні рослини, вам обов'язково треба буде зробити увагу, свою увагу звернути на це також. Єдине, що знову ж таки, ви повинні розуміти, що у випадку з біологічними даними всі дані вони вчорашні, скажімо так, в глобальному розумінні. Комахи живуть один рік.
один сезон. Переважно в більшості видів. Тобто, якщо тут була зафіксована якась комаха, це значить, що ви повинні організувати дослідження. Це не значить, що вона досі там є. Якщо тут пролітав птах, можливо, він просто тут пролітав. І тому, знову ж таки, треба дуже уважно читати атрибути тих даних, які ви вже для себе відсортували. Це все опубліковано науковцями в відкритому доступі, висить на серверах в Швеції на глобальному ресурсі GBIF. Воно взято з наукових публікацій або особисто надано спеціалістами-біологами. І я відразу скажу, що деякі біологи навіть не надають особливо вразливі дані, наприклад, дані про гнізда рідкісних птахів або про колонії кажанів, наприклад, тому що їм можна було би нашкодити, маючи такі координати. Але або деякі вкрай рідкісні види рослин. От, наприклад, в межах цієї обведеного контуру я точно знаю, що є сама південна, навіть я зараз бачу ділянку, де є сама південна в Україні і, можливо, в світі популяція найбільшої орхідеї Європи, зозулених черевичків. Але ви не побачите тут цю точку, тому що це надто вразливий вид, щоб публікувати його точні координати. Тому підходити до цих матеріалів треба з розумом, і він однозначно допоможе дуже багато кому. Ну і останнє, що я кажу до переходу до запитань. Зараз якраз припиню демонстрацію екрану. Так, як це зробити? Що цей додаток дозволяє дивитися дані одночасно всім. Тобто, наприклад, той, хто пише ОВД, бачить те саме, що і той, хто критикує ОВД. Той, хто перевіряє якість ОВД в Міндовкіллі або в областях, бачить ті самі дані. І нарешті науковці, які для своїх цілей, можливо, навіть не науковці, а студенти, які пишуть курсову, вони теж побачать ті самі дані. Тому ми з вами, принаймні, використовуючи цей додаток, можемо говорити, скажімо, однією мовою. Ми всі маємо в своєму розпорядженні ті самі дані, ті самі шляхи до спеціалістів, які вже щось поряд, можливо, публікували. Ви бачите, що є, наприклад, не знаю, кого я тут бачу серед присутніх. От Олена Гадлевська, моя колега з Інституту зоології, вона займається кажанами. Ви бачите поряд своєю ділянкою точку з рідкісними кажанами. Ви вже розумієте, що є спеціаліст, який був тут поряд. З ним можна проконсультуватись про вашу ділянку. Або, наприклад, тут є рідкісні рослини поряд. А прямо на вашій ділянці 50 метрів від точки знахідок рідкісних рослин нічого немає. Ну ви вже знаєте, що поряд є рідкісні рослини, можливо, спеціаліст-ботанік просто не пройшов 50 метрів в іншу сторону. Ви ж чудово розумієте, про яку ділянку мова. Але для вас це підказка, в яку тему рухатися, щоб ваші дослідження були, або ваш аналіз, ваш матеріал був об'єктивним. Так, все, я перестаю говорити. Передаю слово пані Марині, мабуть, а сам буду дивитися, що запитання у нас в. Дякую, пане Олексій. Поки ви вивчаєте питання, я коротко зазначу, для чого, де може бути використаний цей додаток. Як уже зазначив Олексій, громадськість також користується цим додатком. І, наприклад, якщо на стадії обговорення повідомлення про плановану діяльність, да, і визначення обсягу досліджень, ви можете вже подивитись на цьому додатку, да, ті види, наприклад, які є специфічними для вашої ділянки, і відповідно дослідити їх у звіті з ОВД, вже показати певні дослідження. Так само ви можете реагувати, да, от якщо громадськість вам надсилає зауваження, що ось у вас на вашій ділянці там червонокнижна ковила там, чи ще щось. Ви можете розуміти, подивитися, да, що дійсно це якби зауваження потребує детального розгляду і опрацювання. Тобто, перший етап, коли ви самостійно у органа просите обсяг досліджень, що підлягає включенню до звіту, то будьте готові, що орган вам також може дати в своїх пропозиціях, наприклад, дослідити ті чи інші види з огляду на інформацію у цьому застосунку. Але
зверну увагу, що цей застосунок не є обов'язковим до використання. І питання в чаті було, чи будемо ми його вносити в методичні рекомендації, які затверджені наказом міністерства. Поки що ми не плануємо цього, тому що це додаток, це власність організації, яка його розробила, і відповідно Міндовкілля абсолютно не має ніякого стосунку до цього додатку. Але після того, як нам продемонстрували, ми побачили, що це дуже корисний додаток, і чому би не поділитися з вами, не запропонувати з ним попрацювати. Тому це ваше опціональне право. Якщо ви хочете, ви можете користуватися цим джерелом як додатковим джерелом інформації. Окрім того, на стадії звіту з ОВД, коли ви укладаєте угоди, наприклад, да, про проведення певних досліджень, ви можете знову ж таки подивитися в цьому додатку, і в своїх там договірних правовідносинах акцентувати увагу на ті чи інші види, які наявні на території, де ви плануєте свою діяльність. Тобто ви можете конкретизувати вже певні якісь дослідження. Тому це абсолютно може бути використано вами як додаткове джерело інформації. Але в юридичну площину цей додаток переводитись, ну, не планується.